Знаєте, друзі, інколи ти живеш життя і все в тебе добре, а потім раптом з тобою трапляється Easy 3D K1. Оце саме та ситуація, в якій я сьогодні себе і знайшов. Давайте спробуємо відповісти. Це робочий інструмент? Я зараз абсолютно всерйоз питаю, це робочий інструмент? Чи все ж таки іграшка, яку соромно комусь дарувати? Всім привіт, це Тоха, ви на каналі Artline 3D, поїхали дивитись на цього звіра. Як ви бачите, дешевому китайському принтеру дешевий китайський фон. Сьогодні в нас тут трошечки базарна баба розмовляє, бачите, навіть якесь сміття є, похер, викинемо подалі з кадру. Що це взагалі таке? Це чудо до мене приїхало в пакеті від АТБ, що в принципі вже вайбу додає до атмосфери. Воно було так дбайливо загорнуте. І комплектація тут, звісно, була руль колеса. Коротше, принтер, блок живлення і все. В комплекті ще був філамент, але я вам чесно скажу, він навіть для кінки ігор у ліжку не підходить, не те, що для друку. Тому я взяв одразу підставку Creality, яка, до речі, коштує дорожче, ніж цей принтер. Зарядив туди філамент, дві котушки якого коштують дорожче, ніж цей принтер. І відправив на друк. Увесь час, поки ми будемо з вами робити відео, він буде друкувати. І в кінці ми порівняємо цю деталь, що він викакає, з деталлю, яку створить Bambu Lab, який там позаду стоїть і друкує. Тож, що це взагалі таке? Це насправді досить цікавий продукт. Уявіть, ви Easy 3D. Молодий китайський інтерпретатор, робочий, бізнесмен, неважливо. І ви вирішили, що вам не вистачає бізнесу в житті. Що ви зробите? Ви зробите хайпову прикольну іграшку, тобто 3D-принтер. Але є проблема. Про 3D-принтери ви знаєте приблизно нічого. Тому вайбік зрозуміли, щось там десь їздить, щось кудись там плавить. Але в деталях ця річ розвалюється буквально в прямому сенсі. Як ви бачите. Спеки дуже прості. Це найдешевша річ, яка схожа на 3D-принтер хоча б з метру. Ціна на Аліку десь приблизно $100. Може бути трошки більше, може бути трошки менше, але розраховуйте на $100. Давайте поглянемо, що тут є і чого тут нема. Тут точно є сопло, тут точно є щось типу екструдера, а також 3 мотори і якісь там мізки. Відсутній тут підігрів стола, відсутній тут нормальний підігрів сопла. На все про все бюджет 30 Вт, з яких десь приблизно 10-12 йдуть на кінематику, відповідно там максимум 20 Вт на сопло. Відсутні будь-які автоматичні калібровки, окрім автохоума, і в принципі будь-який інтерфейс. Але в цього принтера є один, так би мовити, кінк. Натяк, на що він потрібен. Цей принтер розрахований на дітей від 8 до 14 років. Приблизно так кажуть китайці в своїй супроводжуючій документації. Наскільки Женевська конвенція дозволяє знущатись над дітьми від 8 до 14, я, звісно, не знаю. Але якщо вони так пишуть, давайте детальніше поглянемо. І тут нам на допомогу прийде мануал, який навіть існує українською. Він не зовсім для цього принтера, але в мене він є. Я вам його зачитаю слово в слово, а ви ставте таймер і давайте пограємо в гру «Спробуй не заржать». Так сказати. Нівелювання платформи. Для першого використання цього принтеру потрібно вирівняти платформу збірки. Будь ласка, відрегулюйте відстань між соплом та платформою в 1, 2, 3, 4 точках. Висота сопла над будівельною платформою повинна мусити становити 0,1 мм. Тобто товщину аркуша, товщини паперу, товщини формату А4. Вісь Z переміститься у вихід положення. Будь ласка, одразу вимкніть живлення. Після вимкнення живлення тоді ви зможете переміщувати вісь X та вісь Y. Перемістіть насадку у точку скобочка 1 скобочка. Покладіть аркуш паперу між соплом та соплом. Якщо відстань занадто відстань, поверніть закручену вручну гайку проти годинникової годинника, щоб платформа друку піднялася на стандартну відстань. Якщо відстань між форсункою та розприскувачем занадто близька, будь ласка, поверніть закручену вручну гайку за годинниковою стрілкою, щоб друкарська платформа впала на стандартну відстань. Перевірте правильність відстані чи ні. Тобто, малюючи аркуш А4, сопло слід прикріпити до аркуша А4. Але не дряпати сопло. Дотримуйтесь того самого шляху, щоб відрегулювати ще 3 точки. Коли відстань між форсункою та розприскувачем дорівнює потрібній відстані у 1, 2, 3, 4 точках, вирівнювання закінчено
Та вдається. Будь ласка, увімкніть живлення знову після жиру платформи. Завантажте нитку та подачу. Вставте нитку розжарювання в трубку друкуючої голівки, поки вона не зможе пройти далі. І обережно натисніть на нитку розжарення, щоб зупинити її відтік. Натисніть плюс кнопка. Індикатор кнопки блимає і швидко блимає. Приймайте протягом 1 хвилини, далі приймати заборонено. Під час цього насадка грітися. Після цього насадка не грітися. Протягом 1 хвилини насадка грітися. Після цього насадка не грітися. Після вимкнення кнопки машина починає робити. Вона успішно подається, коли з сопла виходить звичайний шовк. Потім ти можеш натиснути кнопку мінус, щоб закінчити подачу арбітру. Давайте на цьому поки зупинимось, бо читати це всерйоз, звісно, неможливо. Якщо хтось хотів зрозуміти, як це працює, давайте для тих 2 людей, які цю херню реально купили, я розкажу, як це все працює. Отут є 4 клавіші, 1, 2, 3, 4. Коли ви їх натискаєте, голова їде в якесь положення, типу на краєчку стола. Вона туди приїхала, крутите гаєчку, поки папір не пролізе. Так в усіх 4 точках. Після цього ви можете або друкувати, або зарядити пластик, якщо вам це треба, за допомогою кнопки штовхати або висмоктувати, як це називає інструкція. Загалом, попри неймовірну комічність цього мануалу, я маю сказати, що це так-то звичайний 3D-принтер. Тобто вся логіка та сама. Є екструдер, є нагрівач, є 4 точки. Ті діди, які пам'ятають взагалі там умовний Ender 3 чи щось молодше, вони знають всю цю калібровку по 4 точкам, її тільки що треба було робити через G-код, тут вони вбудовані. Це, прикольно. Типу, те, що воно є, добре, бо на старих моделях, як я бачив в мануалі, навіть цього не було і доводилося реально там, навіть Home виставляти вручну. В принципі, це все, що про нього треба знати, щоб користуватися цим чудом. Єдине, що я уточню конкретно, це екземпляр, а це EasyFreeD K7 з Аліекспресу, куплений за 2000 гривень, коли мій друг напився водки. Працює нормально виключно по USB-дроту. З якоїсь причини, якщо ви спробуєте друкувати через карту пам'яті, він просто перестає друкувати в якийсь момент. Причому, щоб ви розуміли, цей жахіття керується з, в кращому випадку кури, а в гіршому випадку через рідний слайсер. І щоб ви розуміли, наскільки все весело, так як курою я користуватись принципово не буду, я знайшов профіль для нього для Orkin. Але Orca не вміє керувати по компорту принтерами, тому що це робили приблизно в той момент, коли наші предки реально заколювали динозаврів палками. І керуванням займається програма, яка, я не жартую абсолютно, називається ProntFace. Типу як принт, тільки через букву О. Про цю програму варто знати 2 речі. Вона працює і вона це Україна. До інших цікавинок. Для вісі Z тут вбудований кінцевик, ось тут можете побачити, дріт від нього торчить. Для вісі X і вісі Y китайці подумали, що забагато вам кайфу, тому тут Sensorless Homing. Причому зазвичай Sensorless Homing виконується через драйвер, там тот же TMC4409, у якого є спеціальна UART-шина, по якій він каже, типу, motor is stalled, він застряг, і це типу Home. Тут логіка набагато простіша, як у старих флопі-драйвах, просто довбимося в стінку, поки не впевнимося, що ми точно проїхали всю відстань. І це для вісі X і для вісі Y. Чому для вісі Z вони так не зробили, я хз, скоріш за все, там дуже хілий мотор, і йому буде габела повна. Як не дивно, тут навіть є якісь направляючі, да й в принципі конструктив явно злизаний з Prusa Core Mini, чи просто Prusa Mini? Prusa Mini. Вибачте, політика редакції, тепер це Prusa Mini. І тут є 2 направляючі, якісь там, типу, 5 мм, криві прямо з заводу. А також белт, на вигляд це 5 мм. Прям маленький-маленький, з жахливим пітчем абсолютно. Але, це принаймні ремінь, а не привідний вал. І на тому спасибі. Причому ще цікаво, направляючи тут усюди. І по Z, і по X, і по Y. А це прикольно, тому що старі ендери, вони всі були на колесиках, і в них точність була реально гірше. Бо колесики били, і голову трясло, і могло реально погано друкуватися. Тут все направляючі, наскільки вони жорсткі, звісно. Ви поняли, наскільки вони жорсткі. Вони не жорсткі абсолютно, але принаймні вони є і вони, на таку вагу, в принципі, працюють. Що в комплекті точно йде жахливе, це вбудований стіл. Це жахіття прожило, скільки воно прожило, підкажіть мені з залу. Мені з залу підказують, що це жахіття прожило пару годин, і я вам зараз отак на крупничку показую, як воно виглядає. З Богом, все, що я можу сказати, міняйте це на нормальний принтбет, або краще взагалі не купити цей принтер, ви що, дурні купувати сюди нормальний принтбет, пограйтеся і викиньте.
Але тим не менш, він друкує. І враховуйте, що стіл без підігріву. Тобто, от як пила лягає, так він і прилипає. І для цього я б вам сказав, що в принципі модель навіть виглядає плюс-мінус пристойно. Це, до речі, флексі-модель, і мені самому цікаво, як вона додрукується в кінці. Що в цьому принтері мені однозначно не подобається, це його звуки. Грохот, наче це пустий пластиковий барабан, його ні з чим не сплутаєш, причому, що цікаво, він ще й резонує зі столом, бо якщо його підняти, він реально стає тихше. Скажіть мені, обвинувачуваний, вам є що додати? Дякую за вашу думку. Звісно, що така конструкція не може бути жорсткою достатньо, щоб гасити хоч якусь вібрацію, але хотілося хоча б 4 дешевих резинових ніжки. Інша біда – це, звісно, USB connection. Мало того, що це шахливий старий квадратний USB, він ще й гарантує вам той факт, що якщо ви висмикнете USB-шник, друк рветься безповоротно. Звісно, що тут немає ніякого відновлення друку після відключення енергії, і навіть після якоїсь помилки, це все вам не світить ніколи і ніяк. Ну і швидкість. Насправді тут досить тюнінгований профіль з орки, бо вбудований це взагалі повне жахіття, що там в куру засунули і вікрідний слайсер. Тут якийсь тіп покалібрував, і я маю сказати, вийшло в нього досить пристойно, бо модель чітка, вона не виглядає прям як каша, але він друкує з карколомною швидкістю 20 мм на секунду. І щоб ви розуміли, це круто, бо з заводу він друкує 10 мм на секунду. Прискорення тут добротна 1000. Це рівно в 20 разів менше, ніж у Bambu, але і заплатили ви, як ви бачите, не за Bambu, тому претензії тут в мене знімаються. Але, якщо у вас склалось враження, що цей принтер – це прям спосіб поржати, то я вам маю сказати, що ні. Попри його повний ідіотизм як факту, ну тобто, я не знаю, навіщо він існує, тим не менш, це дуже гарна вправа. Вправа у квесті, як зробити щось функціональне максимально дешево. Тобто, ну тут все зроблено, щоб було копійчне. Всі деталі – це, по суті, або injection molding, або порізаний лазером акрил. Екструдер тут – це, по суті, реюз 3D-ручки. Але, до честі цього принтера, там навіть присутня термопара, і теоретично він може друкувати чимось ще, окрім пила. По факту ні, бо без підігріву столу, вам нічого не світить. Втім, якщо його поставити в камеру, яка нагрівається, наприклад, у ваш H2D, то там він зможе друкувати навіть ABS. Думаю, проблем з цим не буде. Дуже великий мінус цієї конструкції в тому, що апгрейдити її нікуди. У мене зараз перед вами кадри, як мій один з улюблених блогерів намагався цю історію проапгрейдити, і по суті він зробив інший принтер, лишивши тільки шматки корпусу, навіть не повністю. Бо як тільки ти міняєш, наприклад, мотор, починає гнути вали, міняєш вали, починає рвати белти, міняєш белти, починає плата не вивозити живлення, міняєш плату живлення, треба блок живлення новий, міняєш блок живлення, ти вже зібрав інший принтер. З цієї точки зору це повністю закінчений продукт. От як його купили, так воно і буде. Але якщо поставити питання інакше, купивши цей принтер, чи отримаєте ви взагалі якийсь досвід з 3D-друку? Попри те, що я думав, коли тільки подивився на нього, як і на фотки, як і на відео, я маю сказати, що в принципі він свою задачу вирішує. Це дійсно 3D-принтер. Жахливий, не подумайте взагалі, нікуди не придатне сміття, але все ж працююче сміття, що вже краще, ніж нічого. Маю вам сказати, що якщо ваша дитина дуже хоче 3D-принтер, а ви дуже її не любите, то це класна річ, подарунок на DR. У всіх інших випадках купіть йому беушний якийсь Creality, чи Bambu, чи що ще, і воно буде норм. Головний мінус цього принтера – це навіть не погана якість друку, чи повільний, чи все інше, а те, що він в принципі існує, і людям, які не знають кращого, продає ось таке. І в цьому головна біда цього принтера. Його купівля, людину, яка не шарить в 3D-принтерах, автоматично демотивує вивчати їх далі. Бо коли людина купує і грається з цим жахіттям, вона думає, да вони всі такі, навіщо мені вивчати, цікавитись, купувати щось нове, якщо все, на що воно здатне, це погано друкувати стару дешеву дитячу криву модель. І це головна біда з цими принтерами, і те, чому вони з часом мають померти як клас. Оця машина – це найгірше, що може бути в 3D-принтері. Далі тільки краще. Тому, якщо у вас хтось із друзів буде обирати щось таке собі схоже, зробіть добре діло, порекомендуйте йому щось, більш схоже на 3D-принтер. І ось тут буде відос «Принтер в бюджет». Теж, подивіться. І ще одне, давайте одразу інтерактивчик. Якщо ви хочете, щоб Artline їх привіз і видавав разом, наприклад, з купівлею теста на ВІЛ, пишіть внизу в коментарі, ми з задоволенням їх привеземо разом з тестами. Це досить актуальна тема, і треба якось мотивувати людей. Тому
Не питання взагалі. Але якщо ви не хочете, щоб ми їх привозили, теж пишіть внизу. А ми на цьому закінчуємо. Побачимось в наступному відео.